Бабуся покатала онука на гіроскутері. Сеанси екзорцизму у міському супермаркеті та мисливці – за вашими гаманцями. Хто і як дивує запоріжців – дивіться далі коротко. В одному із запорізьких супермаркетів провели сеанс екзорцизму. У зачиненому магазині помітили незваного гостя, котрий перекидав все на своєму шляху, кричав та кидався на персонал. Вгамувати невідомого взялись одразу декілька людей, та пручався той відчайдушно. Врешті охоронцям довелося застосувати силу, аби спровадити чоловіка, котрий перебував у неадекватному стані. У запорізьких маршрутках працює солодка парочка крадіїв, які спеціально створюють максимально дискомфортні умови у години пік. Ставлять на ноги та голови пасажирів тяжкі пакети або сумки, таким чином відволікаючи їх. Працюють завжди у парі та на передніх сидіннях найпопулярніших маршрутів – 40-го, 80-го та 67-го. Будьте обережні. Бабуся на гіроскутері підкорює нові висоти. Запорізька пенсіонерка вже встигла прославитись на всю Україну, вправно кермуючи транспортом. Найчастіше їздить до супермаркету за покупками. Та нещодавно її помітили з візочком та дитиною. Бабуся контролювала одразу 3 пари колес і, за словами перехожих, робила це цілком професіонально. –